Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР». Голос Крыма. Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Мы работаем в прямом эфире. Вы можете присоединяться к нам. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Там ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Ну а следующие 40 минут в этой студии с гостями мы планируем обсудить основные новости и события сегодняшнего дня. И начнем с такой новости. Министр иностранных дел стран Большой Семерки в годовщину российской аннексии Крыма заявили о решительной поддержке суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины и поддержали инициативу о создании Крымской платформы. Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Президент Украины Владимир Зеленский назвал жестом дружбы заявление о поддержке министра иностранных дел Большой Семерки инициативы о создании Крымской платформы. Вот его цитата. Це справжній жест дружби – підтримати нашу ініціативу зі створення міжнародної кримської платформи для консолідації зусиль міжнародної спільноти щодо Криму і припинення російської агресії. Україна рухається до миру. Присоединяем к нашему эфиру Олексія Голобудького, заступника директора Агенції моделювання ситуації, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы думаете, отыграет ли свою практическую роль Крымская платформа и повлияет ли она на деоккупацию полуострова? Ну, будь-яка ініціатива щодо взагалі піднімає цю тему на загальноєвропейський світовий рівень, це вже добре, абсолютно. Звичайно, навряд чи ця платформа вирішить питання. Я взагалі, чесно кажучи, мені важко зрозуміти заклик Зеленського до миру в питанні саме Криму, так би мовити. Да? Це, ну, що до Донбасу якимось чином можна віднести, як можна отримати назад Крим, вимагаючи миру, так би мовити. Да? Це чиста агресія, визнана всім світом, і це агресивна дія, це військова дія, яку вчинила Російська Федерація проти України. Якщо ми такими словами і далі будемо зловживати про мир і так далі, то звичайно, що ніякого користі від цієї не буде абсолютно. Наша задача показати, що ми готові до повернення Криму. У нас є стратегія років на 20 розписана, і коли настане потрібний момент, а ми це чудово розуміємо, що Росія віддасть Крим тільки в випадку свого розпаду чи якихось катаклізмів, які, ну скажімо так, важко спрогнозувати, по-іншому цього не буде абсолютно. Це просто з історії Росії, так ніколи не було. І от тоді ми будемо готові зробити те, що росіяни, як мінімум, зробили в 2014 році, але на законних абсолютно правах. И не зелеными человечками, а украинскую армию. А насколько, как вы думаете, вот ныне существующие санкции могут спровоцировать распад путинского режима? Я не кажу про путінський режим. Я всю казку про те, що є Путін, він такий жахливий. Це російська політика, Російської імперії, яка продовжується вже сторіччями. Путін, до речі, не найгірший, можливо, варіант. Могло бути і гірше набагато. Да? Тому з ліквідацією, чи смертю, чи з чим там трапиться з Путіним, це не обов'язково, що у нас настане якась інша ситуація, і наступний правитель Росії віддасть нам Крим, віддасть нам Донбас і так далі. Це треба, щоб помінялись корні взагалі. Тобто ця імперія повинна розвалитись, і тоді ми отримаємо шанс повернути свою землю.
Вся ідея російського світу, російського цього побудована на експансії. Без цього не буде існувати Російська імперія і не буде Російської Федерації існувати. Ну хорошо, хорошо, а что нужно для распада этой империи? И насколько нынешние санкции могут ее провоцировать? Санкції ні, звичайно, вони не навпаки, вони зараз цементують, але це, так мовити, це тактично. Санкції потрібні, але санкції вони створять, що спочатку режим зіжметься, так мовити, максимально, да? Вже там заборонять інтернет, заборонять взагалі будь-яку діяльність, вони закриються, і от будь-яка економічна криза, соціальна криза, кліматична криза, будь-яка криза просто розвалить в один момент. Повірте, що в 17-му році Микола II не очікував, що його найбільша імперія практично в світі розвалиться за півроку, а за рік його просто тупо вб'ють в підвалі одного з місць. Всі ці імперії, вони розвалюються дуже швидко. Просто проблема в тому, щоб відбулася ця точка розпаду, ми її прогнозувати не можемо, вона може відбутися в будь-якій перспективі, але зараз світ дуже швидкий, процес відбувається дуже швидко, нам не прийдеться чекати 100 років для цього. Це питання, думаю, максимум десятиріччя. Но Украина сейчас привержена к политико-дипломатическому пути возвращения своих территорий, поэтому работают наши дипломатии на международных различных площадках. Мы вот инициируем сейчас Крымскую платформу, которая будет заниматься деоккупацией полуострова и так далее. Вот насколько вот все наши усилия, которые мы проделали на протяжении 7 лет, они эффективны и дали уже какой-то результат? Или пока что результата нет? Ні, результат є, звичайно. Результат в тому, що це залишається в інформаційному полі світовому. Да? Крим все ж таки знають цю проблему, знають, що вона існує. Вона десь не на задвірках, так би мовити, світової уваги. Не кажу, що пріоритетна, але всі знають. І це і те, що в Крим не заходять навіть російські великі компанії, це говорить про те, що вони теж це усвідомлюють, що це дуже серйозно. Тому це потрібно. Я не кажу, що треба відкидати дипломатично. Звичайно, треба всім цим займатися. Просто це цілий спектр дій, які потрібна наша держава робити для того, щоб в потрібний момент бути готовим до всього. Від того, що я ж не кажу, що це буде війна. Я все ж таки сподіваюся, що це буде просто, грубо кажучи, повернення. Да? Коли центральна влада російська не зможе контролювати ситуацію в периферії, і просто це відбудеться більш-менш природним шляхом. І наступна влада російська, вже не Російська імперія, а то, що залишиться від цього, так би мовити, об'єднання, вже прийметься як нормальну частину свого повернення до Європи. Да? Що от ми повертаємо ті землі, які ми захопили, ми повертаємо національні ці меншинам свої, там, Чечні і так далі, свої ці території, то даємо незалежність, і тоді вже Росія, як нормальна національна держава, все, що від неї залежить, вона повертається чи йде до Європи як нормальна країна, а не як імперія. Давайте подключим к нашему эфиру сейчас Петра Лощука, политолога, доцентра в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарас, вітаю вас, селям алейкум. Добрый вечер. Мы сейчас обсуждаем седьмую годовщину оккупации полуострова. Какими успехами в направлении деоккупации сегодня может похвалиться Украина? Ви знаєте, на жаль, тривалий час, не один рік, питання Криму, воно залишалося достатньо периферійним для української влади, особливо на тлі активної війни на Донбасі. Тобто, з одного боку, завжди декларувалася необхідність повернення півострова, завжди декларувалося те, що це повернення відбудеться, але водночас конкретних кроків робилося, мабуть, недостатньо. Ми повинні з вами все ж таки це визнати. Те, що не так давно все ж таки, бодай у форматі так званої Кримської платформи українська влада вже нова повернулася до цього питання, це принаймні щось, якась відправна точка. До речі, ми, в принципі, цю платформу, я знаю, там по-різному оцінювали, були різні коментарі, але не так давно Росія сама достатньо різко прокоментувала створення цієї платформи, заявивши про те, що буде вважати участь будь-яких інших держав в ній
недружньою дією, коротше кажучи, перейшла до відвертих погроз. Це говорить про те, що сама Росія достатньо стурбована поверненням кримського питання в міжнародний геополітичний дискурс, і це повернення їй не подобається. Значить, ми на правильному шляху, і нам необхідно і далі розвивати мобілізацію всіх наявних у нас ресурсів, будь-якої дипломатичної підтримки для того, щоб це питання, щонайменше на даному етапі не відходило на другий план, а залишалося актуальним не лише в масштабі України, але й в світовому масштабі. Дякую дуже, пане Петро. Петро Олещук, політолог, доцент кафедри, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка був з нами на прямому зв'язку. А тем временем глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, первый президент Украины Леонид Кравчук, допустил обострение ситуации с водой в Крыму. Он не исключил российской атаки с юга. Вот его цитата. Думаю, що питання води для Криму буде загострюватися. Я думаю, що це буде один з поштовхів для Росії пробити дорогу звідти до України. Херсон, Маріуполь, цю частину вони хочуть якось пробити до Криму, щоб забезпечити Крим водою. Оце буде одна з причин більших атак чи більших агресивних кроків Росії. А к нашему эфиру присоединяется Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас. Пане Олеже, только что вы услышали цитату Леонида Кравчука. Насколько это реально? Может ли действительно Кремль пойти войной на херсонскую часть материковой Украины и открыть доступ к Северокримскому каналу? Думаю, що ні. Дуже низька вирогідність того, що це буде здійснено в наявності. Справа в тому, що для того, щоб подати воду в Крим, треба брати перший шлюз на водосховищі, а це Енергодар. І наступ тоді треба розгортати на Мелітополь-Енергодар. Другий напрямок наступу треба розгортати на Херсон, для того, щоб повністю взяти під контроль Північно-Кримський канал. Тільки в такому випадку Російська Федерація може забезпечити безперебойне постачання води до Криму. Ну, ви ж розумієте, що на фронті 500 кілометрів і в глибину до 500 кілометрів – це масштабніша війна. І на сьогоднішній день політична ситуація навколо Росії не сама ліпша. Тим більше, що якщо буде хоч один постріл з боку адміністративного кордону Криму, то це фактично оголошення війни. І перший, хто стане на заваді цієї війни, це буде Європейський Союз на чолі з Німеччиною. Ну, я вже не беру Організацію Об'єднаних Націй, Сполучені Штати і інші країни. Варіант з зеленими чоловічками або з бойовиками з окремих районів Донецької і Луганської області теж не проходить, особливо після таких офіційних спільних заяв Великої Сімки, як та, що пролунала сьогодні, що на сході України конфлікт України і Росії, що Росія не посередник, а сторона конфлікту. Ну а если даже предположить, что начинается атака со стороны Крыма, украинские военные сегодня, украинская оборона способна будет сдержать удар? Так, цілком спроможна буде відбити атаку. Це по-перше. По-друге, немає угруповання військ для здійснення такої масштабної операції на сьогоднішній день. Немає накопичення ресурсів з боку Російської Федерації для здійснення такого масштабного наступу. Ну і давайте не будемо забувати, що на сьогоднішній день Збройні сили України – це не 14-й рік, більш-менш укомплектовані, навчені, мають мобілізаційний ресурс. Ну і ще додайте сюди наших партнерів, які контролюють постійно, я зауважу, постійно контролюють ситуацію за допомогою всіх засобів розвідки, включаючи як наземну, так космічну, так і повітряну розвідку. Пане Олексію, ви также исключаете такую вероятность, или же все-таки вы думаете, что она есть? Ну, розумієте, як апокаліптичний такий варіант, розумієте, що дійсно, що це можливо тільки в плані широкої справжньої війни вже, тобто без всяких там еківоків абсолютно, коли йде повномасштабна війна з ядерною державою, з наслідками, з усім іншим. Це, звичайно, якщо, розумієте, тут важко
не бути циніком абсолютно, взагалі бажано навіть не жити в Україні, щоб таке казати. Але зрозуміло, що якщо це відбудеться, це і буде оцим не початком, а розпадом, так мовити, Російської Федерації, бо вже повноцінної війни з Україною не витримає, як кажучи, Росія. Але, звичайно, це для нас величезна кількість жертв, величезне взагалі випробування, і певний час нам прийдеться просто воювати з цією країною. Але це абсолютно безперспективно. В сучасному світі вести такі війни, абсолютно, це вже розумієте, коли ти день і ніч розповідаєш, як тобі потрібна Північний потік-2 і про щось подібне таке, якось це накладається в апокаліптичну картину, грубо кажучи. Да? Якщо він дійсно хоче жити в раю і все населення планети покласти, так би мовити, в все життя в раю, то це мабуть, якось про трубу вже в цей момент цікавитись не зовсім логічно. І взагалі, от подивіться просто зараз прямо на наших очах, що відбувається. Да? От, його вчора Байден назвав вбивцею, а сьогодні він розповідає, що бажає здоров'я Байдену. І вже от буквально тільки що запропонував йому в прямий ефір на вийти, так мовити, з ним. Да? Тобто йому нарешті сказали те, що думають всі інші, да, що він вбивця. Він зрозумів, що цей понт, який він з підворотні, яким він спілкувався з європейцями, ставив незручне положення, да, бо вони не звикли до цього. А він думав, що це слабкість. І нарешті знайшлась людина, яка йому сказала правду. І на цю правду що він може? Він кинув ядерну зброю, тобто ядерну бомбу на Байдена. Що він може зробити? Тобто тут ситуація тоді, коли просто, я думаю, що найближчим часом може дуже багато чого помінятися. І в цьому контексті вирогідність повноцінної війни з Україною, вона стає просто мінімальною. Проблема інша, що в процесі розпаду цієї імперії російської, можливі військові якісь інциденти, звичайно, абсолютно, і громадянська війна на території Росії, і національно-визвольні рухи на території Росії, і багато чого іншого. І нам треба бути готовим просто до цього. Але повноцінну війну я теж не вірю. І ми ще будемо, я вибачаюсь, ми ще можемо отримати дуже велику хвилю біженців. Коли там почнеться розпад, то буде дуже велика хвиля біженців. Звичайно. А вот мне, знаете, интересно, как будет реагировать НАТО на все происходящее и достаточно ли она реагирует сейчас. Вот сегодня генсек НАТО Ян Столтенберг заявил, что Альянс продолжит усиливать свое присутствие в Черноморском регионе за оккупацию Крыма и за то, что Россия использует его для наращивания военной мощи. Вот его цитата, давайте вместе послушаем. Безпека Чорного моря є пріоритетом для НАТО і Грузії, і ми стурбовані триваючим нарощуванням російської військової потужності в регіоні. Росія використовує Крим для перекидання військ в Чорне море, і тому ми працюємо над посиленням нашої присутності в Чорноморському регіоні. Пане Олеже, как вы думаете, готово ли нынешнее НАТО предпринимать адекватные меры и действия для предотвращения российской агрессии, в том числе и в Средиземноморье? Не тільки в Середземномор'ї, але й в Чорному морі. Подивіться, я нагадаю, заходи есмінців з томагавками на борту, які дістають з акваторії Чорного моря до Москви з дальністю пуску. Дивіться, постійна присутність кораблів НАТО. Я нагадаю, що в Констанцу, це військово-морська база НАТО, були переброшені літаки Б-2 бомбардувальники, які проходили через повітряний простір України. Зараз присутня друга мінна група з 4 кораблів. І в ході навчань спільні зусилля в минулому році країни-члени НАТО повністю вскрили систему ПВО Криму, яку створила Російська Федерація. Вони прогнали в повітрі 2 бомбардувальника стратегічних Б-52, і Росія була змушена включити всі засоби ППО, які є в наявності в Криму. А за ними летів літак-розвідник. І я нагадаю, що такі, як безпілотники ХАВ, американські системи АВАКС, вони постійно чергують в нашому повітряному просторі, постійно контролюють. Я навіть не сумніваюся, що там в Криму НАТО порахувало все до солдата-автомата. Скільки, де розташовано, в якому стані, з якою ступеню укомплектованості і з якою ступеню боєготовності. Вони дуже чітко це відслідковують.
Пане Олексію, как вы думаете, пришло ли понимание уже спустя 7 лет оккупации полуострова, милитаризации полуострова и Черноморского региона, пришло ли понимание к НАТО, что они, в принципе, должны отыгрывать ту роль, которую они отыгрывали в свое время с Советским Союзом во время Холодной войны? Ну, розумієте, я впевнений, що НАТО це розуміло і 7 років назад абсолютно, і 20 років назад вони розуміли, просто не так серйозно. Розумієте, в військовому, в економічному, в будь-якому плані у Росії шансів жодних нема в принципі. Да? Це карликова економічна країна, в якої ВВП трохи більше, ніж ВВП Іспанії. Повинні розуміти про це, да? Що йде мова. Я ж не кажу про Великобританію, про багато інших країн, так би мовити. Да? Тобто всі члени НАТО – це просто гіганти, я вже в порівнянні з Росією. Там взагалі мова, просто ресурс на Росії не витримає. Перемога неможлива апріорі. Мається на увазі в ядерній війні, грубо кажучи, да, переможців не буде. А інші варіанти, Росія програшні, вона діє як гібридна. В цьому і заключається концепція, яку там була представлена ще, не пам'ятаю, здається, 11 років назад цим Генеральним штабом Росії щодо гібридної війни. І вона і заключається в тому. І американці дуже чітко показали це в Сирії, коли просто тупо знищили абсолютно напряму членів Вагнера, грубо кажучи, там 200-300 людей просто знищили і все. І Росія нічим не змогла відповісти. Бо формально вона, тобто, грубо кажучи, якщо б у нас були можливості, була армія, були підготовлені люди, і ми б готові були б зустріти гібридну війну, просто ліквідувавши на певному етапі зелених чоловічків, я впевнений, що за зеленими чоловічками російська армія не війшла би, грубо кажучи, да, справжня армія не увійшла би в Крим. І на цьому все побудовано. В них виходить, вони далі діють. Не виходить, вони не діють. Отримали по зубам, не виходить. Це не пряма війна. Бо варіантів прямої війни з країнами НАТО просто нема, не існує їх абсолютно. Да? І я вже не буду перераховувати всі, так мовити, можливості. А європейці, проблема в тому, що є дві концепції. Одна концепція – це загнати в кут глухий. І тут можливих варіантів дуже багато. Впритул до таких тактичних ядерних ударів, грубо кажучи, зі сторони там Росії. І цей варіант нікому не подобається абсолютно. А є варіант – це вимотування. Звичайно, зараз можна, грубо кажучи, перестати купувати нафту, газ і так далі, але там невідомі наслідки абсолютно, грубо кажучи. Да? Радянський Союз впав в першу чергу через свою повну неефективність і економічної моделі. І навпаки, Німеччина, всі країни купували і газ, і нафту. І да, з точки зору тактичної, це допомогло Радянському Союзу прожити там на 10 років більше, наприклад. Але він розпався все ж таки відносно безкровно. І це для них такий урок, так мовити, історичний, для європейців і взагалі для всього світу. Да? Що, в принципі, якщо ворога там сильно не добувати, не сильно так притискати, то, в принципі, неефективність вона зробить свою роботу. Росія зараз, грубо кажучи, відстала від всіх. Росію навіть не можна порівняти з Радянським Союзом по рівню ВВП, по рівню ВПК, по рівню там багатьох. Просто неможливо порівняти. І все одно навіть Радянський Союз впав. І Росія існує в нинішній кордоні. Давайте забувати, Радянський Союз проіснував 70 років. Російська Федерація існує 30 років. Да? Зараз все набагато швидше відбувається. І я не думаю, що Російська Федерація протримається 70 років. Я думаю, що 300 років імперія російська, 70 років Радянський Союз і років 35-40 це максимум, це Російська Федерація в цьому варіанті. Бо процес відбувається швидше набагато, світ розвивається, і Росія постійно відстає в цьому розвитку. Пане Олеже, підтримуєте ли ви такий позитивний прогноз? Так, я підтримую цей позитивний прогноз в плані того, що дійсно на сьогоднішній день, до речі, я можу вам, не буду витрачати час, але ж я скажу, що всі військові програми щодо розробки новітнього озброєння в Російській Федерації всі закриті за відсутністю коштів. До речі, дуже цікавий приклад приведу. Прем'єр-міністр, віце-прем'єр уряду Росії на брифінгу каже, що ми в 2021 році не будемо закупати Т-90 танки для російської армії ввиду їх дороговизни.
такі заяви ж кажуть про щось. І ще скажу, що запобіжник, дійсно, нанесення тактичних ядерних ударів, воно якщо Росія збирається нас захопити, то це взагалі недоцільно. Ну і відстань між Києвом і Москвою дуже маленька. А що стосується ще економічної безпеки, то я нагадаю, що газова безпека Європейського Союзу побудована на підземних сховищах, які знаходяться в Україні. Тільки за рахунок цих сховищ Європа в період опалення отримує безперебійний газ. Давайте обсудим вместе еще Донбасс, учитывая, что Зеленский сделал такое интересное сегодня заявление. Он сказал, что в ближайшее время будет понимание того, когда пройдет встреча лидеров стран Нормандской четверки, но Украина готова встречаться на высшем уровне со всеми сторонами этого формата по отдельности. Вот его цитата. Я вважаю, що найближчим часом має з'явитися розуміння, коли відбудеться зустріч лідерів Нормандської четвірки. Але паралельно я готовий зустрічатися окремо з усіма лідерами Нормандської четвірки і з лідерами інших країн, які підтримують незалежність України, щоб війна на Сході закінчилася. Пане Олексію, вы поняли, откуда появится это понимание встречи Нормандской четверки? Я просто припоминаю 2019 год. Помните, тогда Зеленский сказал, что через 4 месяца должна состояться очередная встреча. Уже прошло больше года, и на протяжении этого года нам Ермак говорил, и многие там представители с офиса президента говорили, что вот-вот должна состояться встреча, месяц-два, ну как бы ничего нет. Тому що ця зустріч абсолютно безсенсова. Ну як можна зустрічати, який сенс зустрічі, якщо одна сторона, яка і, так би мовити, і робить цей конфлікт, вона не йде на жодні поступки. Тобто Росія не піде на жодні ще раз кажу, з чого взяв Зеленський і його команда тоді. До зараз я розумію, що вони вже відчули, що цього не буде ніколи. У Росії нема зараз жодного аргументу на даний момент. Давайте, що завтра, можливо, поміняється ситуація. І Байден, і всі інші, так мовити, аргументи. Але на даний момент, на минулий рік, жодного аргументу Росії, чому вона повинна міняти свою позицію по Донбасу, нема. От просто нема і все, так мовити. До тих пір, поки у Росії залишається хоч маленька теоретична можливість, в Україні можна поміняти політичну ситуацію, вона до тих пір нічого не буде міняти. Бо зрозуміло, що мова йде не про Донбас, йде про мову про Україну всю загалом. Бо потрібно, щоб Україна поміняла, грубо кажучи, свій там зовнішньополітичний орієнтир. Це найголовніша мета взагалі всього Донбаського проєкту, абсолютно. Вони тому лякають там громадянством, наданням, приєднанням і так далі, і так далі. Якщо б вони хотіли, якщо вони таке бажання, за 7 років вже давно вже приєднали і вже і так далі. Це для них аргумент і можливість ще якимось чином тиснути на Україну, да? Тобто прив'язати Донбаський цей кейс, так би мовити, да, до України і там вже рулити з різних. Всі розуміємо для чого. Зеленський зрозумів це, його команда зрозуміла, але ж розумів, що головним, так мовити, гаслом Зеленського було мир якийсь. Да? Що таке мир, ніхто не розуміє абсолютно. Да? Мир Росії, мир України, мир там певних частин України, вони кожен по-різному розуміють. Велика частина впевнених українців зараз вважає, що нам взагалі треба плюнути на цей Донбас і забути, принаймні, до моменту там розпаду, грубо кажучи, Росії, і вже повернути Донбас в такому варіанті. Бо всі інші варіанти, які хоче Росія, це для нас, слухайте, ми самі ледве дихаємо. Да? Нам потрібні економічні реформи проводити, нам потрібно економіку піднімати. І нам тут повісять 4 мільйони чужого для нас населення території на певних умовах. Це нам просто кінець, як я впевнений, як державному утворенню до певної міри. Навіть якщо без особливих умов, там, з автономією і так далі. Ми просто це не перетравимо зараз на нинішньому стані свого розвитку, так би мовити. Так? Якщо вони ще зайдуть сюди з електоральними правами, тоді нам точно гаплик, бо зрозуміло, за кого вони будуть голосувати там на найближчих виборах, логічно. Да, у нас нарешті за 30 років з'явилась така перспектива, пробачте, я розумію, що це цинічно, але факт є фактом. Без Криму і без Донбасу, що у нас нарешті є переважна більшість українців, які, грубо кажучи, виступають за євроінтеграцію і за атлантичний вибір. З поверненням електоральним Донбасу у нас знову буде 50 на 50, грубо кажучи. Да?
що і тримає нас 25 років, тримала в такій ситуації, що і дало можливість нарешті Росії вчинити з нами те, що вона вчинила в 2014 році. Бо впевнений, якщо на 70% було би, стояла б на позиціях чіткої євроінтеграції, українського проєкту і так далі, не було б 2014 року. Просто не було б 2014 року, бо Янукович не був президентом, бо не було б постійно намагання сидіти на двох стільцях і так далі. Бо я думаю, що Естонію, там, Прибалтику чи якісь інші країни, ну простіше трохи з ними там воювати, ніж з Україною. Але Прибалтика з самого початку, Польща, всі ці країни йшли, в них не було, може там бути лівим, правим, там, зеленим і так далі, але вони всі були єдині, що наше місце Європа, НАТО і так далі. А коли країна, яка половина населення туди, половина населення сюди, з нею, звичайно, можна грати. І тому ми і 25 років не мали, щоб закінчити, жодної нормальної національної політики щодо Криму. Ми не вирішили це питання, ми його профукали, грубо кажучи, Крим, через те, що 25 років ми їм не займалися. Не давали можливість заселитися всім бажаючим кримським татарам, не вирішували етнічне питання з допомогою переселення чи такої допомоги з переселення там з континентальної України в Крим, щоб поміняти хоч трохи розбавити етнічну ситуацію в Криму. Не займалися нічим, і в кінці отримали те, що отримали. Дякую. Дякую, пане Олексію. Чохсаг у нас Олексій Голобицький був з нами на прямому зв'язку, заступник директора Агенції моделювання ситуації «Политтехнолог». Пане Олеже, сегодня мы получили такую печальную новость с востока Украины. Погиб еще один украинский военный в результате обстрелов пророссийских боевиков. Можно ли сегодня говорить о том, что на востоке Украины идет реальная эскалация? Или в принципе она такая и была? И вот этот режим тишины, о котором нам говорили, его в принципе и не было? Ні, так не можна сказати. Справа в тому, що спад кількості обстрілів і втрат був, як зазвичай іноді буває, було, точніше, на протязі цих років. Воно хвилями. Зараз ми отримуємо хвилю конфронтації. Десь з кінця листопада, по деяким даним, кількість обстрілів збільшується. І зараз, судячи вже з того, що поранених везуть аж до Києва, то ситуація там не сама найліпша. І я думаю, що далі ситуація буде загострюватися, кількість обстрілів буде збільшуватися, і Росія буде намагатися максимально нанести нам втрати. Чому? Тому що це і є єдиний рычаг, який залишився на сьогоднішній день у Росії для того, щоб тиснути на політичне керівництво України в контексті вибивання від нас виконання Мінську в їх трактуванні. На жаль, ближче до літа ще можуть, крім обстрілів, можуть ще залучитися і диверсійно-розвідувальні групи, і ми отримали таку партизанську мінну війну, яка, до речі, сьогодні теж вже починає розгортатися. Я маю на увазі випадків мінування наших позицій в безпосередній близькості біля наших позицій і підрив наших бійців на цих мінних пристроях. Дякую, пане Олеже. Чохсаг у нас Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Я перехожу к следующей теме, к резонансному событию. Как известно, вчера президент США Байден назвал президента России Путина убийцей и сказал, что тот заплатит за вмешательство в американский выбор. Так. So what price must he pay? Він заплатить ціну. Ми довго розмовляли, він і я. Я знаю його відносно добре. І розмова почалася з того, що я сказав. Я знаю вас, і ви знаєте мене. Якщо я встановлю, що це сталося, то будьте готові. Сегодня президент России Путин отреагировал на слова Байдена, и он сказал, что... Давайте послушаем. Теперь, что касается заявления моего американского коллеги. Мы действительно, как он сказал, мы с ним лично знакомы. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья. Говорю это без иронии, без шуток.
Это первое. Второе, если говорить пошире по этой теме, то вот что бы хотел сказать. В истории каждого народа, каждого государства много очень тяжелых, драматических и кровавых событий. Но когда мы оцениваем других людей, или когда оцениваем даже другие государства, другие народы, мы всегда как бы смотримся как будто в зеркало. Мы всегда там видим себя. С нами сейчас на прямой связи Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю. Пане Андрею, насколько я знаю, американские лидеры не позволяли себе такой жесткой риторики в отношении лидеров СССР и России. Сейчас Байден назвал вещи своими именами. Что это означает и что будет дальше? Означає, що зараз тепер бачимо, що президент Америки хоче досить більше відкрито говорити, як минулий президент. Це є це саме питання, яке вони вставили, преса вставила до президента Трампа в його перший рік, і він не хотів так говорити про Путіна. То ми бачимо, що зараз тепер буде зміна не тільки адміністрації, але так само і підхід до Росії через нової адміністрації. Сегодня, знаете, вот еще сделал такое заявление Путин. Он сказал, он предложил президенту США Байдену пообщаться фактически в прямом эфире. Я его цитирую. «Я хочу предложить президенту Байдену продолжить наши дискуссии, но при условии, что мы это сделаем фактически в прямом эфире, что называется онлайн, но без всяких задержек, а прямо в открытой прямой дискуссии». Конец цитаты. Пойдет ли на это Байден? Я можу казати, що через останню годину преса звернулася до представника президентства у Білому домі і хотіла перевірку, чи президент Байден би хотів відмовитися, чи трохи зменшити, які острі його слова були. І рівночасно сказали, ні, це є так, як Путін є, і так треба, щоб цілий світ розумів. То виглядає, що розмова Америкою разом з Росією стає на інших ногах. І побачимо, яка зміна буде, бо ми вже знаємо, що і Росія, і Америка домовилися на угоди щодо ядерних зброї. Що в тим самим часі вони можуть такі острі слова мати, але так само мати угоди. То ми побачимо, чи далі буде ще інші угоди, чи вони будуть мати тільки острі слова. А как, кстати, в американских средствах массовой информации подается эта информация? Что там обсуждают сейчас? Я думаю, після стільки багато років, чи то було на першу прес-конференцію президента Трампа, на яким вони питали, як він підходить до президента Путіна, як так само, що ми бачили у Гельсінкі, коли президент Трамп говорив з Путіном, американська преса вже чекає і питається роками президента Америки, будь-хто він є, яке відношення буде Америки з Росією. І вони задоволені, що є зміна зараз тепер. Не що преса готові на війну, але бодай є зміна риторики від президента Трампа, то вони мають інший підхід до свою пресу. Вони можуть щось інше тепер писати про цього. Кроме всего прочего, вчера в своем интервью Джозеф Байден анонсировал санкции против России и Ирана за вмешательство в американские выборы. Что это могут быть за санкции? Дождемся ли мы драконовских санкций? Ми точно не знаємо, які ті санкції будуть. Ми щойно бачили цей перший репорт, що вийшов від американських інтелігенції, чи то CIA, чи FBI, висловили конкретно, що де і як Росія вмістилася, з ким вони говорили в Америці, як дезінформацію вони розширили, і так само про Іран говорили, але і також висловили, що дещо президент Трамп говорив раніше про Китай, і що Китай вмішався, вони не мають таку точну інформацію, яку не мають про Росію. І зараз тепер Байден обіцяє, що буде санкції вищі,
але тільки не хоче докладно казати, які і в кому часі це вийде. Да, но я поэтому вас спрашиваю, вот какие конкретно могут быть санкции? Может, вы знаете вот от своих внутренних американских вот кругах, может, у вас есть какая-то информация инсайдерская? Ну, інсайдерське, ми тільки вважаємо, як найближче ці санкції прийдуть до Путіна. Чи коло зменшується не тільки до далеких друзів його, чим ближче і ближче до його внутрішнє коло, ми би хотіли бачити такий натиск на Путіна. Але так само ми можемо дивитися на зміну санкцій в Америці щодо Північного потоку. Раніше закон в Америці казав, що санкції би були приложені на людей, які тільки прямо працювали на цей Північний поток. Але від січня змінили закон, що вони можуть санкції надати на людей, які допомагають це. Тобто будь-які фінансові допомагання чи фабрики, що самі там не працюють, але, може, продали свої обкладати до цей проєкт. Дякую дуже, пане Андрію. Чохсагл у нас. Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку, директор з комунікації при Українському конгрессовому комитете в Америке. Но я завершаю, к сожалению, этот блок. Но вы оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через несколько минут эфир продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм». Не пропустите. Коршкевич.